Він був одним із перших провідників свободи, націоналістом з великої літери. Цьогоріч восени минає 40-та річниця від дня смерті поета, громадського діяча, уродженця села Острів Тернопільського району Василя Ярмоша. Пам'ять про поета живе у його рідному селі. Доля Василя Ярмоша нелегка і трагічна. Після служби в армії від переохолодження серйозно захворів. Проте це не зупиняло його від наполегливої творчої праці. Адже віче його сповнення любові до своєї країни. І попри непрості життєві обставини, були оптимістичними і правдивими. В сім'ї нас виховували в душі такому українському патріотизму. Батько з матір'ю мали свою бібліотеку. Батько був у нас досить начитаною людиною. Він співав в хорі. Він грав при духовому оркестрі, грав на скрипці. І в зимові вечори, коли він приходив з роботи, він працював на залізниці, він сідав з нами, з мамою, читали нам багато літератури про історію українського народу, вчили співати українських пісень, розказували вірші. У родинному селі поета і досі стоїть хата, у якій минуло дитинство Василя Ярмоша. А в Острівській загальноосвітній школі діє меморіальна кімната-музей поета. У 2000 році, з нагоди 60-річчя від дня народження Василя Ільковича Ярмоша, було створено нашу кімнату-музей. З ініціативи першого директора школи Казимира Петровича Яреми та його дружини Любомири Михайлівни Яреми було зібрано матеріали, які нам надали сестри Василя Ільковича, Володимира та Ярослава. Вони допомагали саме створення усіх наших тут матеріалів біографічних, творчих, надали нам фотографії, із хати Василя Ярмоша, за що ми їм і до сьогодні дуже вдячні. Нині багато віршів Василя Ярмоша покладені на музику. І так полюбились острівчанам, що стали майже народними. Без них не обходиться жодна сільська урочистість чи концерт. Острівка!